вечеру. Ініціація ваша поправна. Ладна прямкость перший луку. Ланге використовує широкость правого тору. Долечав до кліппінг-пойнту. Зараз вичив пошліст. Помилився, нестети. До кліппінг-пойнту, кліппінг-зони. Дуже амбітне. Не без клопоту. В'яз на пательні. Але, напевно, не є то злий бік. Навіть nie biorąc pod uwagę tego, że on ma tylko 12 lat, to bardzo dzielnie sobie poradził w swoim debiucie. Gorące brawa dla Adama Kamińska za ten przejazd.